Вітаємо всіх! Не буває у нас нудних сесій міської ради. Майже на кожній чи то бійка, чи то провокації, чи то якісь неочікувані відверті відкриття, або щось таке подібне. Не стала виключенням і сесія 13 грудня. Інтрига закрутилася ще перед сесією, коли стало відомо, що Олександр Сінкевич своїм розпорядженням розірвав контракти з керівниками двох комунальних ЖЕКів – «Океан» та «Заря». Відразу ж частина депутатів міської ради побачила в цьому політичне підґрунтя. Наскільки я знаю, це вопрос просто політичний, в зв'язку з тим, що дані руководителі ЖЕКів відмовились передавати свої дома в місто для людей Миколаїв. Та зібралися захищати директорів. Тому ми будемо всячески допомагати їм обжалувати їх в суді. І депутатське слово не розійшлося з ділом. Чергова сесія почалася з того, що депутати майже 3 години не могли визначитися з порядком денним. Вирішували, які питання знімати, які залишати, якими пакетами голосувати. І навіть з цього приводу посварилися по-сімейному. Але про це ще поговоримо. Навіть оголошували перерву. А потім дали слово представниці постраждалих комунальних установ. І почалося. Міського голову звинуватили у неправомочному звільненні директорів КП. А за словами Сінкевича, їх звільнили за те, що вони не виконали усне чи то доручення, чи то розпорядження мера, дане їм під час засідання виконкому. Не повторяйте ті ж ошибки. Я зараз внимательно почитав основання, которые лежат под наказом, уверяю вас, оснований для увольнения этих людей у вас не было. И закликали мэра выправить помилку. Сильные личности, сильные головы умеют признавать свои ошибки и исправлять свои ошибки. Поэтому еще раз призываю вас исправить свою ошибку. Керівник профільного управління основною причиною звільнення назвав відсутність фінансового плану підприємств, за які відповідали їх керівники. Основне, що не проведено фінансове планування. Хоча виглядав не дуже переконливо. Ти, Сам Валерійович, а все-таки скажіть, будь ласка, які пункти, яких нормативних документів нарушили ці два директора підприємства? Условия контракта, вважається. Ну, условия контракта – это конкретные какие-то понятия, понятно? Формальные признаки нарушения. Конкретно вы можете назвать, что конкретно? На самом деле это на 3 страницах все написано. И я могу вам предоставить это. Вы хотите? Вы нас посылаете? А депутаты посылалися на рішення виконкому, на якому ці фінплани було затверджено. А за словами міського голови, директорам було доручено виправити ці фінансові плани, а вони проігнорували доручення виконкому та голови. Виступаючи перед сесією та містянами, глава фракції «Опоблоку» Ігор Дятов поскаржився, що проекти, рішення, які приймаються на сесіях міської ради з захисту миколаївців, часто-густо не виконуються. Практично завжди. Хочу обратитися к вам. Я хочу вас поблагодарити, що ви прийшли. Но, к сожалению, это не свойственно мне, но, к сожалению, я вынужден признать, что те проекты решения, которые мы принимаем на сессии городского совета по защите горожан, зачастую не исполняются, практически всегда. В этом месте хотелось плакать. И розкритикував виконком, сформованный під час дії імпічменту Сінкевича, та висловив готовність його розігнати. Як підсумок, у сесії було оголошено перерву на невизначений термін. Депутати проголосували всього кілька питань. Близько 100 земельних питань залишились висіти у повітрі. Що можна сказати з цього приводу? Сесії і не тільки у нас були і будуть ненудними. Бо є одне глобальне протиріччя. Протиріччя між мером та значною більшою частиною депутатів. Вони конкурують між собою за вплив у місті, за владу, за фінансові потоки. Частина з депутатів не може змиритися з результатами мерських виборів 2015 року і будує амбітні плани. Ну, а сьогоднішнє загострення можна пояснити дуже просто. Ми на порозі прийняття бюджету на 2019 рік.
І депутати будуть використовувати помилки Сенкевича, справжні чи удавані, для того, щоб зробити його більш зговірливим напередодні ухвалення головного фінансового документу року. А Сінкевич, у свою чергу, не думає здаватися. А ще до чергових місцевих виборів менше 2 років. Часу показати на них результати роботи всім можновладцям лишилося дуже мало. Так що від нудьги ми всіми не помремо. Це точно. Ось кажуть, що українська політика інфікована кумівством. Це коли куми, ну як наш президент та генеральний прокурор, один одного підтримують та покривають. А ось ми маємо інший, можна сказати, протилежний приклад. Під час обговорення порядку денного все тієї ж сесії міськради депутат Олег Солтис звинуватив фракцію Опоблоку та його лідера Ігоря Дятлова у кришуванні злочинних угруповань, за його словами, Піліпаса та Мультика. Ігор Сергеевич, хочу к вам обратиться. В этих файлах, которые вы предлагаете оставить, это опять же определенные криминальные группировки, которые пытаются наглым способом, благодаря вашей поддержке, отвести в городе Николаеве гектары земли, понимаете? И вы на сегодняшний день их лоббируете. Группировку могу назвать «Пелепас», который на сегодняшний день на Советской пристроил незаконный навес. «Пелепас», который на сегодняшний день на Дзержинского 49А, где находится наш диспетчерский пункт, отводит землю непонятно под какого предпринимателя, капитальное строение, под строительство какого-то магазина и так далее. Это можно перечислять. Бизнес-реал везде, где ни копни, облтранс пытается занять зеленые зоны. Игорь Сергеевич, я вас призываю, перестаньте лоббировать криминальные группировки в городе Николаеве. У своїй відповіді, з якої стало відомо, що він хрещений батько дитини Солтиса, а значить вони куми, Дятлов всі звинувачення Солтиса відкинув. Та розповів про те, як останній приводив до нього того ж самого Піліпаса. Позиція номер 2 по поводу ОПГ і фамілії Піліпас. Олег Петрович, я з вами знаком з 1996 року. Більше того, ви вместе со своей семьей дали мне высокое право крестить вашу дочь. Немаловажным фактором является то, что очень давно, это было еще где-то, наверное, в 2006, а может быть, 2007 году, или может, в 2009 году, непосредственно вы с данным персонажем, которого вы обвиняете в том, что он является ОПГ, приходили ко мне. Поэтому раз вы считаете, что он является членом ОПГ, то кто же тогда вы, мой кум, который приходил ко мне с этим человеком? Як бачите, кумівство в українській політиці – це не тільки коли рука руку миє. Буває і ось так. І чого тільки не дізнаєшся про родинні та інші зв'язки місцевих політиків, переглядаючи тривіальні трансляції сесії. Куди там іграм престолів? У Миколаєві розпочало свою роботу територіальне управління Державного бюро розслідування – ДБР, з приводу чого наше місто відвідав його директор Роман Труба. Якщо чесно, то звичайній людині дуже важко розібратися у величезній кількості нових правоохоронних органів. А тут ще одне. Як виявилось, ДБР забирає у прокуратури і не тільки функції слідства з певних категорій. Саме 27 листопада були втрачені функції прокуратури як органу досудового розслідування, оскільки в цей день розпочало роботу Державне бюро розслідувань. Це новий правоохоронний орган, який буде розслідувати ті кримінальні провадження, які раніше були в компетенції прокуратури. Але не лише прокуратура розслідувала, але й інші правоохоронні органи. У Миколаєві відбулася нарада з представниками правоохоронних органів, на яку, до речі, завітали перші особи міста та області, та висловились деякі побажання та настанови новоутвореній інституції. Голова обласної державної адміністрації Олексій Савченко запропонував перевірити всіх місцевих депутатів, які були цим літом за кордоном, в яких готелях відпочивали, підняти їх картки та картки дружин і коханок. Да навіть проста річ. Знаєте, от
я вам скажу, що якщо б, наприклад, у мене були повноваження, я би просто от зараз, от сьогодні, от просто відкрито навіть це зробив, всі депутати, які є на території Миколаївщини, я от по всіх депутатам зробив би просту річ, хто був за кордоном цим літом і де він був. Підняти картки дружин, дітей, коханок, всіх підняти, побачити готелі, побачити, де вони були, побачити це, хай вони пояснять. Міський голова Олександр Сінкевич побажав успіхів в боротьбі із внутрішньою корупцією всередині самої ДБР. Хотів би побажати вам сил і, в першу чергу, боротьби, як тут прозвучала, корупції всередині. Бо люди, вони дуже піддаються спокусі, особливо в таких органах, як ваш. Та закликав дати більше світла на тарганів, які його світла бояться, очевидно, маючи на увазі під тарганами хабарників. Причому світла він просив у міську раду та органи місцевого самоврядування. Таракани не люблять світла. Давайте більше світла дамо в міську раду, в органи місцевого самоврядування, щоб там поменше було тараканів. А голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленка просто побажала, щоб чиновників, корупціонерів для ДБР вистачило. Об'єктивності, щоб вистачало тих топ-чиновників, по яким дійсно треба порушувати справи. Олексію Юрійовичу, як взагалі можна піддавати сумніву моральний облік наших депутатів? Які коханки? Але якщо вже так, то тоді не забуваємо, що серед депутатів є і жінки. Отже, перевіряти слід ще і коханців. Олександре Федоровичу, розумію, що після недавнього скандалу у департаменті Єрмолаєва говорили ви про наболіле. До речі, а як там звіт про його роботу? Вікторія Вікторівна, краще побажали б, щоб у ДБР не було б роботи. Але всі ми чудово розуміємо, що так не буде. І чого дякувати Трубі за те, що він відкрив теруправління в Миколаєві? Він не з власної волі це зробив. Так в законі написано. В будь-якому разі, директор Державного бюро розслідування поїхав з Миколаєва збагачений новими ідеями та вражений. Я певний. Як і обіцяли, продовжуємо слідкувати за ситуацією на заводі «Океан». На цьому тижні він потрапив до стрічки новин через ініціативу трьох народних депутатів – свободівців, які внесли проєкт постанови Верховної Ради щодо введення санкцій проти персонально нового власника заводу Ігоря Волошина. Ні, там у проєкті постанови не він один, а чимало інших фізичних та юридичних осіб. Сам новий власник різко відреагував на такі дії депутатів та назвав їх нічим іншим, як спецоперацію ФСБ, спрямованою проти нього. Початок цитати. «Попытка включить мене в санкціонний список являється частю качественно спланированої спецоперації ФСБ. Со мной, как со своим противником, спецслужбы агресора пытаются расправиться руками троих украинских народных депутатов. Три депутата, уважаемые политической силы, националисты по убеждению, используются врагами Украины, чтобы остановить и уничтожить завод, выбросить на улицу 500 человек, остановить привлечение инвестиций в стратегическую отрасль». Кінець цитати. Чесно кажучи, продивляючись папери, які народні депутати спрямували до Верховної Ради, я не побачив, чому санкції слід застосовувати до тих чи інших підприємств чи осіб. Невже застосування санкцій – це такий собі новомодний прийом боротьби з конкурентами? Побачимо. Продовжуємо слідкувати за ситуацією. За цим кланяюся і до зустрічі.